чуєш? Та знімай на трохи я цей, трохи раз розомнусь. І тут зірваний був би забив би. Єський прикол, гена. Розумнявся? Зараз пусти. В чому задержка? Давайте, ребята, меняться уже. Та пиздец. Як дітей, бля. Подожди.
хочу не сказати. Маню став. Засняв? Ну да. А ти що? Хороший гол. Да. Сам взяв, сам сделал. Так, Нерс, куда же мы идти? Да туда, конечно. А? Туда. Да? А? Так тяжело? Ты им нужен. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.
дивиться Зименка, посміхається. Назад, Ярик! То меняйте, что? Выходи. Аккуратно тільки, аккуратно. Без обрізу. Є на прокинь його. Ззаді. Ззаді, аккуратно. Не спіши на нього, спокійно. Назад, назад, назад! Ах ты! Молодец, Яна! Сам не люблю снимать. Три, три.
Знаешь, по походке всех узнавать тут. Да, если дивишься на туда, десь мелькнула біла футболка, уже понятно, что десь. Ай-яй. Давайте, пацики, блин. Что такое? Сустав. Що ви сьогодні? Приїдете на еквас? Олег, давай! Олежа! Олег!
Олег, забегай, забегай, забегай! Нога? На. Ну, снимай. Я, блядь, сильно увлечен. Открылись! Придержи, придержи! Все нормально, все нормально. Он просто держал все дома. Открылись вглубь, вглубь уходим, вглубь! Три програли. Так, ну, ну, кроме Олега, Олега. Yeah.
така ж бремяча піздячина, як само і тут. Камеру не повернув, так бігав, пробігли. Серега, тільки точніше треба було. Ти зіро такий? Так. Да. Точніше треба було. Саня сам. Андрюха, Андрюха, старайся Саню перекрити. Бо ми Саню не криємо. Саню лишаємо на вартаря. Сядь, відпочинь. Збігає тут в дім молитви, свічку постав. Свічки. Все, і командую в церкву. Свічки ставить. Нікого не було, йому і не було що робити. Біжи! Міняйтеся, є ж заміни, бігайте. Ребята, меняйте, замены. Я, да? Да, давай.
4 не пішло. Ще одна штанга, що тільки можна. А що там? А хто поламався? Их крутит. Проверяй, проверяй! Хорош!
втікав. Що? На, знімай. У мене рука аж замирає, коли я смотрю. Давай ж. Заблокируй! Що, уходиш? Та ні. То напис знімай. Та бля, я хуй. Ох я. Зараз я через 5 минут буду йти. Какой-то важный момент, я забываю камерой крутить. Ярик, который час? Что ты, сломался еще? Да да, блядь. Да Галик так ебанул, блядь. Сзади. Чем, блин?
А что, ты побегал? Хоть не засняв? Ні. То там потім буде, блін, казати. Сьогодні ніяк. Ну не знаю, як хто, я то взагалі мене фізично не хватає. Ну, бігаємо більше. Диви, що робить. Скільки м'ячей я щось не можу їхати? Де чиї? Та ні, він може сам забити. Повернувся вже. Ну. Ворота перед ним. Ми не привикли к таким приколам. Лена, уйди, уйди, их будет меньше. Это наш мяч. У нас вот такие демикс. Я могу вас, я не знаю, как лежит.
Посыпались. Посыпались. Нервничать, что начали. А, иди поменяй, Саня. Видишь, такой прикол, например, что Морозович, да? Ну, получается, что вроде бы, ну, один человек не играет много роли, вроде бы и бегает, все, а не хватает, знаешь, все, пиздец. Не хватает чуть-чуть. Где-то не добегал, и все, и пиздец. Хотя так и не видно. Да ну, Серега! Да забей ты на такие руки, блядь. Чудо-чемпионат. Да серьезно, ты таки... Забей лучше гол, а не руки. Ай, хорош. Ой, ой. Нет, так один-один счет. Сколько у нас там руками обоя, бля. Мячик полепали. Я не знал, что там раздевалки есть. Ну вот я же говорю, что вроде бы кажется мелочь, да. Ну, это вроде бы такая, вот просто не вернулся, уже дырка, все, пиздец. Саня, вертайся. Что ты пиздец? Кинь, вертайся. Так посмотрел на тебя, что ты пиздец? Дорогие телезрители, Давид Вилья после 50. Сразу. Я как на штативе. Зрители могут просто. А? Зрители. Ага. Такой постоненький, тоненький, блядь, еле. Убежал. Ты левша, давай иди сюда.
ты, Дмитрий? Сейчас я... Не, ну что, типа, она лишняя.
не хоч, вже рука затерпла. За якусь команду, дайте я поіграю. Та вони ж не хочуть мінятися. Ти міняєшся? Ні, не граю, якась сука параша. Блять, дай хоч віддохнути 5 минут. Лідера сломали. Саня, він то...
через три гра виховувався так. Він не біг. О, хай міняється. Це перший ремонт. Білий. Його треба. Він буде там десь в перші састрі. Бей! Мяч в роздівалці цепів. Вже хотіли взяти, кажуть, це наш. Дивись, це буде кримінальна справа зразу. Як хочеш таки розкривати. Багато подозріває. Всіх попросив. Ай, Лєшка, перший він міг забити. Давайте він швидше, там пару минут осталось. Старі партнери. Если бы не воротарь, то было бы интересно. А что? Сколько он потянул? Что он там тянул? Ой, нифига себе, что он там. Все, что в него летело, все не летело. Если бы не били по углам. Ой, я что-то стыканул. Игру дивлюсь. Удар! Yeah.
сидів один, чи хто знає? З п'яти. Та ну. О, то я вже не вийду. Може і к лучшому. Та я втомився, що після першої ігри. Зараз ще на п'янку їду. Блін, це ж в інтернет попаде. Я вже ж, ну, кусочки ці поназвітав. Почти першу ігру. Типа саме лучше? Хтось обрізав, троє розібрали. Ти своє тільки повибирали, так сильно? Серйозно? Він з тим ніколи не з цим. Бувалися. Олега, тебе там познав. Ого, даже я попав. Ще поки не було. Тебе вроді. Ти на що раз побачив? Я якось він приїхав, я не вийшов. Замінку ніхто не хоче. Вон замість наших. Баш. Ой, блядь. Та фіза, блядь. Сьогодні не наш день. Тільки на пиво з Костю. Це що? Тільки на пиво з Костю на день. Це за скільки? За 40 минут перших? Хепі бьозди! Це за 40, а, да, сьогодні в Андрія нюха. Каже 25. Ну, тобі щось камера написала, не знаю. Щось. По-моему, Латвии? Нет, это Артём, наверное. Ёпт твою мать. Ну нажми кнопочку. Время включается. 11.29. Ёпт, что у нас есть время? Як то? А, за всё. На минуту. Короче, нас снимаю я цель. Я снимаю, осталось. Да блин, я иду переодеваться, я спешу.